Це іранський дрон-камікадзе «Шахед». За версією росіян – «Герань». Впродовж останніх місяців летючі мопеди систематично атакують українську інфраструктуру. Втім, завдяки зусиллям наших військових, таке залізяче часто отримує апгрейди зовнішнього вигляду. «Шахід пересувається з дуже великою швидкістю – від 100 до 200 кілометрів на годину. І в полі зору він з'являється буквально секунд 10-20. Це є той час, за який хлопці повинні його знешкодити. Дуже важко його знайти. Добре чути, але погано видно його, особливо на нічному небі. Але хлопці у нас справні, ну і ми тренуємось». Чергове тренування криворізьких тероборонівців і нацгвардійців проходить в умовах, максимально наближених до реальних. Для успішного збиття цілі є все необхідне оснащення. Технологія боротьби з шахідами наступна. Спочатку їх засікає радіолокація, потім хлопці на наших розрахунках дивляться в тепловізор, коли вид на шахід, потім наводиться спеціальною указкою, що світить дуже далеко. Потім відразу це підхоплює фонар і починають відпрацьовувати кулемети. Ми створили мобільні групи, там закупили пікапи, спеціальні прожектори, які б'ють на 5 кілометрів, лазерні ці указки, потім зробили на заводах спарки з кулеметів. Дані мобільно-вогневої групи повністю створені, оснащені за допомогою Ради оборони міста. Сьогодні чергові стрільби відбуваються, тренування для того, щоб підвищити їх професіоналізм і підвищити їх злагоджену спільну дію. Сьогодні стрільби проводять підрозділи територіальної оборони і Національної гвардії України. Всі, без виключення, автомобілі закуплені за рахунок власних коштів і все обладнання, яке на них встановлено. Це зроблено руками криворіжців на підприємствах, на малих і великих підприємствах нашого міста. Але ж кожна робота має оплачуватися, це теж оплачувалося за власні кошти. Ціль зафіксована. До роботи беруться кулеметники. Тренування доводять свою ефективність. На рахунку криворізьких ловців-шахедів 80% збитих дронів-камікадзе, які прямували до міста. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.